Що ж, друзі, як і обіцяли, на скайп-зв'язку у нас гурт О, це учасники нацвідбору Євробачення 2020. Отож, Ольга Чернишова, фронтвумен колективу, Олександр Каспров, саунд-продюсер, і Єгор Гавриленко, це бас-гітарист. Доброго ранку, вітаємо. Знаємо, що ранок у вас сьогодні насичений, ви з прямого на ефіру, на прямий ефір. Чи не складно це? Доброго ранку. Ну, всім, я думаю, складно вставати так рано. Не всім. Але наша робота – це наша професія, і ми це любимо. Ви ж так само рано встаєте. Чим? Так, так. Привіт вам із Волині. Ну що ж, діліться, будь ласка, з нами, чия була ідея стати учасниками нацвідбору на Євробачення? Як давно виношували її, і хто, зрештою, подав таку ідею? Нам здається, що вона прийшла від нас з космосу. Ми вже 3 роки ходили, пробували, і цього року нам вдалося прийти. Мабуть, склалися всі зірки. Ми дуже хотіли насправді, і ми раді, що ми потрапили і прозвучали на всю країну. І в нас є класне відео, і купа нових людей, купа хороших коментарів. Ми дуже щасливі. Як вам виступи? Дивилися? Так, звичайно, дивилися виступ. Запальний і драйвовий, я б сказала, він був. До речі, оцінки суддів ми також дивилися, чули. Всі схвально оцінили, ну і ми, в принципі, теж. Якщо говорити про нацвідбор 2020 на Євробачення і, власне, про ваш виступ, зрозуміло, що зросла кількість фанатів ваших, так, зросла кількість позитивних коментарів. Що ще змінилося після, власне, виступу? Наші відчуття щодо самих себе, мені так здається, бо ми дуже ретельно готувалися, дуже багато. Ми зрозуміли, як ми можемо працювати. Я зрозуміла, що хлопці можуть танцювати. Тому ми хочемо продовжувати в тому ж дусі, не зупинятися і підтримувати цей режим. Чи думали вже над питанням, чи будете знову подаватися до нацвідбору на наступний рік Євробачення 2021? Так, ми наступного дня після виступу подивилися церемонію Греммі і зрозуміли, що ми хочемо йти на Євробачення ще раз. Знаєте, у одному із інтерв'ю, трішки відійдемо від теми Євробачення, у одному з інтерв'ю, Олю, ви сказали про те, що якщо ви зрозумієте джаз, то ви зрозумієте тоді і всю музику. Чи вдалося вам зрозуміти джаз, як же ви вважаєте? Ну, зрозуміти і до кінця осягнути нічого неможливо. Це, мені здається, очевидно. Але таки чомусь навчилась. Я багато чого відчуваю. Якщо я навіть не розумію, то я вже відчуваю. В музиці я вже як риба у воді. Так само хлопці теж. Хлопці, ви як? Зрозуміли джаз, Олександр? Тому що ви теж брали участь тоді в інтерв'ю і теж відповідали на це питання, чи хочете зрозуміти ви його чи ні? Я отвечу чуть-чуть похожим образом. Мы всегда учимся чему-то, даже когда просто встаем с утра, и у нас чайник закипает как-то по-другому, или у нас новый чайник, это не новый звук, это новый опыт нашей жизни, поэтому типа все, что с нами случается, как-то влияет на нас и на нашу музыку, поэтому все впереди, и мы будем все время учиться чему-то. І уж точно ніколи нічому не навчимося, тому що це невозможно. Але, знаєте, є якийсь такий незгораємий рівень, от який завжди з тобою, от, гірше якого ти вже не опустишся. Мені здається, що ми досягли такого рівня, що ми не можемо просто робити погане щось. Тобто планку все вище і вище ставите. Стосовно стилю, в якому ви співаєте, це поп-музика майбутнього. Саме ви так охарактеризували ваш стиль. То який ваш слухач? Як він виглядає? Це молодь. Для кого ви співаєте? Нам останнім часом дуже багато присилають сторіс, де діти танцюють під нашу пісню і співають. Тому для діток робимо. Можливо, ми робимо музику. Ну, реально для майбутнього, ви бачите, як все склалося. Ми чекаємо, поки наша аудиторія підросте. Якщо говорити про вік глядача, це зрозуміло. Якщо говорити, власне, про місце проживання, чи орієнтуєтесь ви на українського слухача і глядача, чи все ж таки хочете десь завоювати прихильність все-таки закордонного глядача і слухача?
Ну, в першу чергу, це, звісно, Україна, бо ми пишемо українською, самі українці тут живемо і збираємось жити. Але у нас вже був досвід виступів за кордоном. Ми восени були у Відні на міжнародному фестивалі, і нас слухали багато іноземців, і їм сподобалось. І це було для нас приємно і неочікувано. Неочікувано і приємно. Приємно, так. Знаємо, що ви були і на Волині, на Слуцьку, на фестивалі «Бандерштат». А чи плануєте в 20-му році також завітати? І загалом, де можна буде побачити гурт О впродовж 20-го року? Ми вже забиваємо наш фестивальний графік на весну, на літо. Так що побачимось на фестивалях. Я сподіваюся, що на «Бандерштаті» ми теж знову будемо. Ми дуже любимо приїжджати. І нас завжди дуже тепло зустрічають у Луцьку. І дивувати. І дивувати. Чим будете дивувати у 2020 році? Планували вже чи ще ні? Так, у нас вже все розплановано. Скоро вийде кліп на пісню «Там, куди я йду». Потім ми знімаємо кліп на одну із наших стареньких пісень. Але я думаю, що вам сподобається. І ми готуємо нові пісні. Вже пишемо. Якщо говорити, власне, про мрії, ви казали про те, що ваші мрії на початку вашої кар'єри і на початку існування, власне, гурту О було те, щоб працювала велика команда. Яка ж зараз все ж таки працює команда, чи збулися ті мрії? Вони потрошку збуваються. Наприклад, у нас в 19-му році з'явився наш менеджер, який от всім серцем, всіма силами увірвався в наш колектив. Це Андрій Волковінцев. У нас з'явилась піар-менеджер Неля Живанік. Вона зараз сидить, посміхається і підказує нам. Тобто ми потрошечку обростаємо. На Євробаченні номер нам допомагали робити наші друзі. Це Марія Коростельова, режисерка відома, Уляна Рєцькіна, стиліст, Аліна Лагодька, хореограф. Тобто ці люди – наші друзі, і вони вірять в нашу музику і підключаються до роботи. Як правило, для виконавців, які беруть участь в нацвідборі до Євробачення, це своєрідний поштовх розвиватися. Це новий ковток, свіжий ковток повітря. Сподіваємося, що і ви використаєте участь в нацвідборі саме для того, щоб напнути свої вітрила і рухатися лише вперед. Сподіваємось бачити вас на різноманітних фестивалях не лише в Україні, а й за кордоном. Бажаємо вам успіху і процвітання. З нами був гурт О. Можете передати вітання всім волинянам. Всім бажаємо гарного дня. Хай вам буде добре на душі, куди б ви не йшли. Що ж, дякуємо вам.